Я просто не розумію, чому так заходять ось такі відео з оцінюю щось тому, але заходять, я буду це знімати. Так, будемо оцінювати сьогодні макіяжі. Korean Makeup. Мені подобається такий макіяж, мені здається, мені підійде. Ну, давайте на 7-е місце. Я не хочу прямо це ставити дуже високо. Cold Makeup. Мені такі макіяжі дуже подобаються, дуже подобаються. 5-е місце. Ось таке ні, не мій фаворит, дуже багато блискіток, таке собі. От на цій дівчині цей макіяж виглядає гарно, але на мені такі макіяжі виглядають дуже брудно, негарно. 8-е місце, тому ставлю так. Latte Makeup. Ну і взагалі макіяж, мені не дуже цей подобається, 10-е місце. Далі, Strawberry Makeup. Поставлю його на 2-е місце. Дуже мені подобається. Clean Girl Makeup. В мене Clean Girl Makeup, тому давайте на 1-е місце. Я думаю, це буде класно. Цей макіяж мені подобається. Але так само, як і з цим, він на мені буде не дуже. Ну, 6-е місце. Далі. Latina Makeup. Ні, я б поставила б його на 10-е місце. Треба було лати ставити десь вище. Взагалі він мені не подобається. Дуже-не-дуже. Ні, не подобається. Це суто о, ні! І 2016 мені теж не подобається. Дуже яскраво. Негарно. Ну, такий рейтинг.